Юрія Андруховича липцівський книжковий ярмарок зустрів неприємною несподіванкою. Відомому письменнику на вході вручили дивну листівку. В ній сказано, заяви про порушення Росією в Криму міжнародного права є цинічною брехнею. Цинічною брехнею є ця листівка. Я запросив обох товаришів прийти на дискусію, щоб побачити усю так звану брехливу банду фашистів з Києва. Але я їх не бачу. Протягом усього протистояння в Україні Юрій Андрухович коментував події на шпальтах українських газет. З усією родиною він виходив на Майдан. Згодом митець зрозумів, попри дедалі більший розмах протестів, на Заході з'являється багато неправдивої інформації. Андруховичу доводилося побагато разів пояснювати іноземним журналістам та громадянам сутність подій. Нарешті він вирішив написати один універсальний текст, щоб розповісти якомога більшій кількості людей про події на Майдані. Цей відкритий лист було перекладено на 12 мов, у тому числі німецьку, англійську, турецьку та китайську. Виникло враження, що ось навколо нас відбуваються злочини проти людяності, так, які організовує і втілює режим Януковича. Ось, а світ про це не знає. Світ має якесь дуже однобоке бачення всього, що в нас там відбувається. Для берлінського видавництва «Фототапета» це звернення стало відправною точкою для публікації збірки есе про українську революцію. У ній 30 авторів з України, Німеччини, Польщі, Австрії та США по гарячих слідах висловили своє бачення цього явища. Ірина Карпа пригадує, як на початку масових протестів в Україні переважна більшість її колег по Перу працювали, так би мовити, в полях, тобто допомагали функціонувати Євромайдану. Український протест також намагався достукатися до сердець і умів європейців. Це завдання залишається актуальним і нині, адже всі напружено стежать за російсько-українським конфліктом в Криму. Наш ворог використовує велетенські бюджети на фінансування цієї інформаційної війни. І дуже багато журналістів західних, які мають, наприклад, своє лекало, що ось так і так, вони звикли любити Росію і не помічати Україну. Їм дуже важко з цього перелаштуватися. Письменники, з якими поспілкувалися Deutsche Welle, не шкодують, що на якийсь час проміняли художню творчість на роль суспільних комунікаторів. За словами Андрія Куркова, який не був безпосереднім учасником Майдану, просто з'явився попит на інформацію та артикулювання головної думки мас в Україні. Я сам у листопаді перестав писати роман. Відклав у сторону та почав писати есе, статті, тексти, які спрямовані на іноземних читачів, щоб пояснити, що відбувається. І на наших читачів, щоб пояснити, що відбувається з ними, з нами та з країною. Письменники повинні говорити до людей їх мовою, зрозумілою. Я от, наприклад, розумію, що в мене може бути зовсім різна аудиторія вікова, але я вже навчилась говорити так, щоб не дратувати бабусь і залишатися цікавою для студентів. Важко це, по-перше, відокремити в кожному з нас, так? Де там закінчується стояння на Майдані, а де починається суто літературна творчість. На Майдані вирішувалась доля всієї Європи. Це стало зрозумілим багатьом європейцям, в тому числі завдяки зверненню Андруховича, каже австрійський письменник Мартін Полак. Я вважаю, його почули. Це справді мало ефект. Люди почали замислюватися, вчитуватися, і в Європі відбувся, мені здається, якоюсь мірою перелом суспільної думки. Юрій Андрухович каже, Майдан може стати для нього натхненням для творчості. Однак для осмислення революції 2014 може знадобитися ще не один рік. Загалом у мене є плани, наполовину написана наступна книжка, але це не роман, а це збірка таких менших за обсягом текстів, їх може буде там 8 або 9. Це буде така колекція життєписів. Ну, а щодо романів, додає Андрухович, то краще застати читачів зненацька. І одного дня оголосити всім про вихід твору, якого ніхто не очікував. Утім, для початку потрібно, щоб настав спокій. І стало ясно, куди рухатиметься Україна. І політично, і культурно.